ми виставили картини дітей. Також в нашому соборі виставлена різдвяна атрибутика, велика композиція «Вертеп сіна», яка цьогоріч має гран-при в області, нагороду. Вона є унікальна відповідної нашої авторської техніки, єдина в Україні такої композиції немає. Це на Вірнянці може споглядати. Так само композиції оформлення вітрини аптек мережі «Сана», так само з сіна, де ми представили різдвяну атрибутику. В такому нетрадиційному, будемо говорити, в сучасному контексті. Ми хотіли показати, як можна автентику нашого краю показати з наших матеріалів і по-сучасному. І це дуже надихає дітей і викладачів. Надзвичайно, дуже творчо цікаво працювати. Тому що всі теми, які тут представлені, а в старших класів це є іконопис, це надзвичайно дуже цікава тема. Її в Україні ніхто в школах не викладає. Це наші авторські планування, які ми впроваджуємо вже не один рік в життя. Напевно, що спершу йде думка. І для мене завжди дуже було цінно і дивно, як ця думка в голові зароджується, потім вона стає матеріальною. Це так народження дитини, як народження Різдва. Ну, тобто це для мене диво по сьогоднішній день. Але насправді, коли ти вже думаєш над самим реченням, над самою тематикою, то там вже такі образи виникають, вже настільки багато і цікавого. А світ на світ в інформаційному полі такі простори, що ми навіть не знаємо вже, що це речення вкласти. Тому що є дуже багато цікавих тем, які ми хотіли би ще з дітьми реалізувати, але не завжди ми можемо, тому що маємо вчити класичні наші предмети, для того, щоб дитина пізніше могла мати якусь фахову освіту в той час, коли вона займається мистецтвом. У нас були виставки в соборі, ми робили пейзаж, квіти. Тобто, як є в нас можливість, у нас в основному рік ділиться навчальний на два семестри. Перший семестр – це якраз час Різдва, а другий семестр – це якраз пленери, пейзажі, натюрморти, квіти, портрети. То ми таку виставку робили в соборі, нам надавали раду їхнє приміщення, і воно дуже цікаво було батькам. Взагалі всім відвідувачам, і ті, хто взагалі малював, їм дуже було цікаво. У нас була і старша вікова категорія, такі люди, які за 50 і за 60 років мають, вони перший раз тримали пензлик в руках і навчилися малювати. Тобто неможливого немає, тільки бажання, мотивація і, відповідно, фахівці, які можуть з боку підказати, як грамотно працювати в цьому напрямку. Я брала до школи, я просто виповнювала свою роботу. Ну, багато не читала, звичайно, в інтернеті трохи інформації знайшла, але це також свій внесок. Мене звати Горщик Надія Володимирівна, я учениця художньої школи міста Надія. Ну, як ви можете бачити, тут виставлена моя ікона, яка виглядала в художній школі. Це було зовсім недавно і вже на меді не вийшла виставку. Така робота надзвичайна. Як ти так могла написати? Скільки ти працювала над цією роботою? Місяць. Десь біля місяць. А тебе взагалі приваблюють портрети, так? Так. Ну, а ти змальовувала чи так з уяви? Ні, я змальовувала. Хтось тобі позував? Ну, була картинка і я змальовувала. Ну, так якось зуміла і погляд передати. Я взагалі вражена твоєю роботою. Ти така молодчина, у тебе велике майбутнє. А ти автор? Я просто захоплена. Я навіть спочатку подивилася, ну це якийсь відомий художник, який міг намалювати. Скільки ти працював над цією картиною? Два тижні. Два тижні? Та ти справжній талант. Ти заяви писав чи... Мав уявлення собі, трошки додали і вийшла така гуцулка. А як ти її назвав, Орест? Є назва цієї картини? Колишнє минуле. Дуже гарно. Я тебе вітаю, ти талант. Дякую. Розвивайся далі, не зупиняйся на досягнутому. Дякую. І тебе очікують великі успіхи. А твій? Ну, ти знаєш, я от коли вперше прийшла, я навіть думала на заставку поставити. Так якось змогли погляд передати. Як тобі вдалося? Це було, якщо чесно, дуже тяжко, особливо обличчя зробити, тому що акрилом дуже тяжко малювати, того якось, коли малюєш, то воно засихає і погано передається колір. І того ми багато разів перемальовували. Так, але так погляд тобі вдалося передати.
Ну, це я не знаю. Мені здається, що великі майстри так не здатні передати. Скільки ти працювала цією картиною? Десь 3 тижні, майже коло місяця. А як ти її назвала? Як українка? Я тебе вітаю, не зупиняйся на досягнутому. У тебе велике майбутнє, така колоритна українка. Вероніка, ну це надзвичайно. А вчителька твоя де? Надія Сильна, а вона напевно не пішла. А, ясно, зрозуміло. Ну ти молодець, так тримати. От. Грицак Сергій. Скільки ти малював цей малюнок? Я цей малюнок малював 3-4 роки. Так швидко, ну ти молодець, надзвичайно. А давно захоплюєшся малюванням? Півроку. Ну і вже такі таланти, ти молодець, я тебе вітаю, не зупиняйся на досягнутому. Продовжуй. То мама. Так. Це Левицький, так? Святослав. Угу. Ти Святослав. Давно малюєш? Вже 2-й рік. Подобається тобі відвідувати художню школу? Так. Що ти тут зобразив? Я зобразив ангела. А чому така ідея виникла, от саме ангела? Та, бо я люблю малювати ангела, тому що Різдво – це моє улюблене свято. Надзвичайно гарно. Не зупиняйся на досягнутому, продовжуй. І аби на наступний рік було більше вже твоїх малюнків. Вітаю. Дякую. Тебе. Все найкраще. Володимир, я бачила, в тебе декілька є робіт, правда? Так, і в мене ще є. Кераміка. Так. Я вчора знімала. Розкажи мені, як ти от вирішив цей малюночок намалювати? Скільки тобі часу пішло? Мені часу пішло 3 роки десь так. Мене надихнуло все. Ну я так щось не знаю навіть. Різдво, напевно, так? Подобається тобі малювати? Подобається дуже сильно. Художня школа наша випускає надзвичайні таланти. Я сподіваюся, що дві таланти розвинуться і на наступний рік буде більше ще малюнків. Дякую. Тісно співпрацюємо з церквою і на Великодні свята, і на Різдвяні ми кожного року робимо виставку. Добрий день. Ольга Вірсюк, я так читала, я так думала, що це, мабуть, ти. І настільки приємно вражена. А чому така ідея виникла Архангела Гавриїла? Я не знаю, він мені найбільше сподобався на вигляд, в принципі. Мені його броня дуже подобається, що вони в синіх кольорах. І скільки ти створювала? О, я вже забула, бо я це минулого року малювала. Угу. Десь приблизно моєго 2 місяці чи місяць. Легко робота йшла? Спочатку складно, бо для мене таке коротко малювати не типово, але потім звикли, воно вже швидше малювалося і подобалося. А скільки ти займаєшся вже в художній школі? Я вже закінчила минулого року. Так? Так. І займалася скільки? 7 років. Ну, ти молодчина, не зупиняйся на досягнутому, продовжуй. Дякую. Надзвичайна робота, надзвичайна. Оля Вірсюк, молодець. Архангел Михаїл, так? Скажи декілька слів про свою роботу. Цю роботу я робила минулого року. Вона мені подобається. Це перший досвід роботи. Такий іконопис з 8 канонів, які потрібно знати, щоб виконати цю роботу. Це хороший досвід, можливо, мені колись пригодиться в майбутньому. Молодчина, дуже гарно. Знаєш, я б так просто вражена. І довго ти створювала? Не знаю, навчала всім довго, не можу так сказати, точний час, але приблизно часу багато не було потрачено. То така духовна робота, мабуть, і духовну насолоду приносить, правда? Так. Вітаю тебе, не зупиняйся на досягнутому, продовжуй свою роботу, надзвичайно. І вихованці створили, так? Це мої найменші вихованці, це підготовча група кілька робіт і перші класи. Це моя гордість, тому що горжуся найменшими. Виставляла я і 3-ті класи графічні композиції в одній з аптек нашого міста.
але тішуся саме менше. Вони такі безпосередні, це така наша гордість. Вони, у них своє бачення, це їхнє улюблене свято. Я думаю, що кожного дорослого це також Різдво улюблене свято. І ми мали змогу славити нашого Творця такими чудовими роботами і дякувати в цей різдвяний час за ці даровані нам таланти. І вони будуть розвиватися? Я думаю, що в них велике майбутнє, вони мають успіх сьогодні. І думаю, що це їх надихне, тому що діти бачать, як виставляється в такому чудовому залі їхня творчість. І це їх стимулює до подальшої праці. І також, і вчителі це також стимулює, бо ми маємо також стимул працювати і ще краще показувати, ще більше робіт. І ми дякуємо нашому голові, що дав нам змогу в такому чудовому залі виставитися. Надзвичайно. Цей різдвяний час це просто казка. І ваші дуже мені сподобались роботи. Ось це, як ця робота називається? Це є три царі. Три царі. Три царі. Ну, це підтримка робіт наших маленьких вихованців. Я також хотіла якось підтримати. Також послалити якось працю. А та перша, як називається робота? А це коляднички. Коляднички. Коляднички, так. Я вас вітаю, у вас надзвичайні роботи. Я сподіваюся, незабаром ми будемо на вашій виставці персональні. Дай Бог, дякую вам. Дякую. Маленькі. І настільки вже видно, що вони... І це їхня улюблена тема. Вони коли чують про Різдво, ангелів... І що саме цікаво, що композиція вони не змальовують. Вони не змальовують? Самі придумують. Це всі роботи самі, творчі роботи дітей. Вони самі придумали, вони фантазували. Уява така. І, ну, під моїм керівництвом. Зрозуміло, так. Ну, і це саме цінне, що діти... Можуть творити. Так, я вас вітаю. Скільки ти? Це дві. Ну ви молодці. Вас я надихнула різдвяна тематика? Так, так. Скільки ви працювали над своїми? 3-4 уроки. Надзвичайне враження від ваших малюнків. Такий позитив, така от любов до Різдва. Який твій? А твій де, малюночка? Я не ходжу. А, ти не ходиш. А декілька слів про художню школу вам подобається? Так, дуже цікаво ходити туди. Багато чого можна навчитись, так? Так. А хто ваш викладач? Іванна Іванівна. А, Іванна Іванівна. Вона надзвичайно пишається своїми учнями і вашими роботами. Вона щойно розповідала про це. Не зупиняйтесь на досягнутому, продовжуйте і досягайте нових вершин. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Дякую вас теж. Надзвичайні, правда? Я отак також зайшла, подивилась, особливо ці портретні роботи. Я була вражена, що це діти, просто діти. Я від нашої школи в школі. Надзвичайно. Зарахуйте, які роботи. Це не до порівняння. Це чудо. Лубів Вікторія. Ночі. Я говорила, так говорила з цією авторкою і з хлопчиком, що намалював Орестом. Такі приємні діти і таланти. Ці очі дивляться в душу. Ці очі так, отак дивишся, я просто... Здивована, що такі малі діти малюють. Це талант. Талант у Жанни, її цей колектив, це безподобно. Так, вони розвивають ці таланти і знаходять їх, скажімо так. Наші діти, які робили
коли цю виставку малювали. Ну і батьки присутні. Креари. Є слово креари означає творчість. Ваше Пресвященство, шановні батьки, діти, жителі нашого міста, шановна Жанна Дмитрівна, Христос страждає. Слава Богу Христу. Раді вітати в історичному приміщенні фойє Надніанської міської ради, де ви сьогодні поринете в світ прекрасного, який творять своїми руками, авторськими роботами діти Надвірнянської дитячої художньої школи. Хочемо, щоб ви поблагословили, побажали, ми маємо підтримувати дітей. Діти творять прекрасне, діти – це їхні роботи. Я вже казав владиці вчора, якщо б ми забрали назву виставки і назву тих дітей, ви б подумали, що це справжні митці, які приїхали виставити свої роботи. Дякую, владико, що завітали, і думаю, що такий витоп родотворчого мистецтва, як розпис ікони, а тим більше в такому юному віці, 10-15 років, тим більше двічі приємно, а ще приємніше у час новорічного різдвяного свята під назвою «І знову дива у час Різдва». Просимо. Благословений Бог назавжди, нині по всім часі, на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Царю Небесний, утішити до душі істини, щоб сюди сив все наповняє, скарбів до життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої смерти, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий вікний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий вікний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий вікний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай себе немощі наші, і на Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Христе Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукава. Слава Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помилися. Господи, помилися. Господи, Боже, Вседержитель, Ти створив ангелів і людей для слави і служби своєї, щоб вони допомагали Тобі управляти іншими сотворіннями, Ти привісти в першу людину, в розкішному раю, щоб доглядала Його. А коли вона зрішила, Ти її з нього прогнав і наклав на неї працю, яка за рік кажучи уподілиться своїстиме шкріпві. Ти, Господи, звелів моєї спорудити ковчег, со свого дерева, щоб рятувати від потопу людський рік. Звілів і птиць за царя Соломона Ти прийняв, працю робітників, які будували Єрусалимський храм, для звеличення і прослави Пресвятого Твого імені. Ти поблагословив його, кажучи, я освятив цей храм, що Ти збудував і оселив там навіки моє ім'я. Отче Небесний, Ти для добра людей установив усілякі ремесла і праці, щоб одні в одні спомагали у виконуванні Пресвятої Твоєї волі і збачували себе та інших заслугами на Царство Небесне прийти сьогодні і поблагослови цю виставку, щоб вона була джерелом праці на Твою славу, добродушевне і тілесне. Всі, що тут будуть оглядати, охороняй від усяких диявольських затій і лиха, а святим своїм ангелам повели, щоб тут перебували, охороняли і провадили всі дорогу чисто дбати Бог милості, подати всіляко добра, і ми Тобі славу віддаємо. Отцю, Сину і Святому Духові нині повсякчас,
і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, ти заради нашого спасіння зійшов з небес, став людиною, замешкав в Назареті, там домагаючись святого Йосифові, як зазвичайний робітник працював до 13-го року життя, щоб своє прикладом вказати нам дорогу до Царства Небесного і освятити всі наші праці і зусилля, вчинити джерелом нашого свячення та збагачення на вічне життя, бо навчаючи народити сказав, працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту залишається на життя вічне. Прийди і благослови виставку цю, щоб усі, що тут будуть, споглядати і виставляти свої експонати, вірно виконували волю Твого Небесного Отця. Чесно і сумлінно служили всім, зростали у святості, а їхня праця, що була на користь і добро земне і небесне, на здоров'я і доброго потребуючим, охорони від всякого нещастя всіх, що тут будуть присутні, і зберігаючи від невдачі і краху тих, що тут будуть керувати, споглядати, виставляти свої експонати, бо ти єси благословений і прославлений з Отцем, і святим Духом нині повсякчас, і на віки вічні. Отець Виброю поставив, що ти разом з Божим Сином працював в Назареті і своєю покірною християнською працею служив іншим, стараючися, що все потрібне для прожитку Ісуса і Марії. Просимо святий робітнику Йосифа заступитися допомоги для цього собою, для цього виставки і знову дивав у час Різдва. І всі, хто тут будуть працювати, писати, ікони, що вони виконували, все на твоїм прикладом, згідно з Божою волею, а тебе пробосте на Діву Марію, що Назарецький, Хатиніс помагала, потішала свого грушника у його тяжкій праці, просимо, візьми це приміщення міської ради, під свою материнську опіку, спомагай всіх, що в цьому приміщенні будуть працювати, охороняй їм всяку нещастя і лихих випадків, не згоди суперечок, дай їм обзаласка мати, любов до трудолюбства, щоб тут, чесно працюючи, запритав Твого Сина Ісуса і Святого Грушника Йосифа, всі найкраще виконували волю Небесного Отця, збагачувалися добром земним і небесним, і здобували велику славу Небесному Царстві, і тим, коли ті святим Йосифу, ангелам, святими волю величатиме, як свою матір, царицею та прославляти Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас. На віки вічні. Amen.
І знову дива у час Різдва. Так називається нині наша ця виставка, присвячена народженню Сина Божого, цим різдвяним святом Новому Рокові. Шановний пане міський голово, пане Зіновій, з дружиною, всі наші тут присутні, особливо митці, як казав пан Зіновій, та як митці, а я би то забрав слово та як, ви є митці. Дивлячись на ці роботи, ви є митці. Певного стелі. Хочу так само всіх наших інтелігенцій, всіх присутніх, тих, хто вчив вас о тому добру, всіх вас щиро вітаю, хресні батьків, християнським привітом. Христос рождається! Мені так прийшлося вчора бути на цій виставці. Ми так познайомилися. І я вам скажу, дивлячись на Різдво Христове, я десь так бачив народження отої духовності нашого українського народу у наших молодих талантах, молодих юних серцях. Бо так гарно написати ангелів, наших, так гарно ці наші картини, які відображають наші Карпати, там є навіть Румонка навіть. Направду, це треба бути людиною глибоко духовною. І мені, що я вчора побачив, де я ж дуже рідко бачу, хтось там написав, там є написано, написали ангела Салатиїла. То дуже рідкісне є таке, знаєте, його так, але Салатиїла написали. Я на то звернув увагу, знаєте. Ось, більше є Михаїл. Михаїл, Рафаїл, Гавриїл, а це. Тому я, знаєте, в цей час Різдва, я дуже щиро дякую нашу пану Зіновію, що ви десь так стараєтеся підносити Україну нашу з рівня культурного, з рівня мистецького, бо це є богослов'я. Ви знаєте, хто є богослов? То не тільки що священник і біскуп. Богослов є кожен той, котрий говорить молитву Отче наш і Богородиці, і Хреститься. Це є певний богослов, певного рівня. А написати таку ікону, це треба, певно, було прочитати літературу, подивитися масу певних інших творів. І щоб воно вродилося, воно ніби те саме, але воно вродилося вже через наше серце. То пройшло народження, так як Богородиця народила маленького Ісуса, так само пройшло, це дорогі мої митці, це ви зробили через своє серце. Народження, це було народження. Воно десь таке цікаве. Надвірна має таланти. Знаєте, ми мусимо таку, знаєте, таку, теж щось таке, такий слоган, такий, надвірна, не тільки Україна, надвірна має таланти. Знаєте. І хочеться, щоб ці таланти, вони були підживлені, підтримані батьками, вчителями. Пан Зіновій говорив, що ваша дружина, так, я вам щиро дякую, знаєте. Тут пан Іван, то директор. Вибачте, то не знаю, але знаєш, дружина, так. Хочу, знаєте, навчити дитину щось доброго робити, це треба часу. І, можливо, не один рік. Так, як нині ми говорили в церкві, що диякон Стефан, він раз проповідував і раз показав, як треба жити своїм життям. Так його за це. За це його і поплатився, за це його вбили, і став мучеником.
Але та одна його проповідь своїм життям зродила апостола Павла, який написав багато послань, 13 послань, котрий пізніше так говорив, проповідував, що його слово входило до серця кожного чоловіка. Багато людей навернув. І ось так само тут є. Завдання вчителя, завдання директора, якраз так дітей, батьків, так підвести, щоб ця дитина з часом про неї говорила Україна і цілий світ. А ми маємо таланти. Я в цьому переконався. Одинокі ж колись, та наша бідність тепер, вона багато речей так рубає на корені. Але то так все не буде. Якщо це така молода Україна, у нас повстає років 15, 10, 12, 15 років, і там 8 років є, ми маємо майбутнє. Я вам щиро дякую за ту невтомну працю наших вчителів, за підтримку і міського голови, і директора, і всіх вас, і батьків. Це дуже надзвичайно важливо. Жиймо нашою Україною, жиймо нашим карпатським краєм. Він дихає з глибини віків тою історією. А ми просім Бога, молімося перед кожною справою, помолімося коротко. І Бог нам буде давати, Він буде відкривати нам глибину віків, як жили наші діди і прадіди, щоб ми могли відтворити і донести кому? Людям. Донести нашому народу, щоб вони цінили те наше мистецтво. Я думаю, що так, хай так і буде. Велике вам дякую. Здоров'я вам, щастя, наснаги. І якщо десь будуть приходити якісь невдачі, терпіння, ви так не зупиняйтеся на тому. Значить, перемога близько. Каже Господь, бо знаєте, людина терпіла, нарешті каже, ну я вже все, я вже не можу далі. Каже, все, я би то і залишив. А Бог каже, ще один крок я і вже був тобі успіх. Так само тут. Ніколи не здавайтеся. Ніколи. Ідім до кінця. І ви бачите ось цей результат. Він є перед нами. Ось він є. Я дивлюся, бачите, я пригадую мені наших дівчат. Коли заміж виходили такими, знаєте, цими стрічками, то що колись просили так, на весілля ходили. Це глибина наших віків. Шануємо. Любімо свою землю, любімо свою культуру. І ми так збудуємо Україну. Бо хто воює меча від меча гине, але будуємо культуру. Віршами, творами, мистецтвом, співами. Я ще донині пам'ятаю, тут на стадіоні ми говорили, тут було якраз був фестиваль гуцульський. Живімо. Хай Бог благословить. І наші справжні місця, їхні вчителя, здоров'я, щастя і батька, що їх підтримуєте своїми на многі і на благі віка. Многая віка, просіть, Господи, поможи нам далі, кажи нам дорогу, якою я маю йти, що маю вибрати, поможи, побачите, вам буде все добре, вам піде успіх, направо, беріть свою вчительку, беріть директорку, беріть міського голову, туди, знаєте, і там є мощі Івана Хрестителя, обов'язково вам буде добре. Великі дякую, ще раз, направо, я схиляю голову перед вами за такі речі.
мені то все Коломиє, бо Коломиє там все там багато всіх, зараз бачу всякі. Але надвір ми сьогодні перевершила Коломиє цими творами. Дякую. Дякую за щирі теплі, такі душевні слова я би хотів передати. Сьогодні присутні на цій виставці, і знов дивав час із два, діти, автори з цих робіт, батьки, викладачі Надвірнянської художньої школи, директор Жанна Дмитрівна і засновники відділу культури і туризму. Для введення в ракурс, для представлення, бо діти також болівають, переживають, я хочу надати слово Жанні Дмитрівні, директору музичної художньої школи. Я напевно думаю, що за весь період Надвірнянщини це направду перший раз така велика виставка і так урочисто відкрита і з такими поважними гостями. Хотіла би вам сказати, що сама назва «І знов дива у час Різдва», вона так виникла спонтанно, і мені здається, що та думка, яка народжується в дитини, це є диво, коли воно виявляється на папері, а потім ще в іконі. Як сказав отець, що владика, що для того, щоб дійсно такий пласт роботи показати, це треба дуже багато перебрати літератури, щоб канонічну ікону православно-східного обряду донести власне дитині. Ми старалися представити всіх дітей. Це від 6 років до 15. В школі навчається 350 дітей, і вони виконують ікону і гуцульську в народному стилі, це маленькі діти, ікона на склі. Вона виставляється у соборі в села Пнів, в нас там філія знаходиться. В іншому соборі, в районі Ломоносова, ще ікони, 50 робіт там так само знаходиться. І в нашому соборі в центрі, де отець Андрій Бакота, рада завжди нас приймає не з однією виставкою, а й на Великдень ми виставляємо роботи. Так само там представлені роботи вертеп Сіна, який єдиний в Україні, з авторською технікою зроблений. Цього року він має гран-прі в області. Ви маєте можливість це споглядати. Так само диво, що я кажу, це найменше, що ми могли зробити, Господа прийняти сіно, зробити якийсь такий вертеп, щоб воно було тепло, затишно всім. Хотіла подякувати своєму викладацькому складу, молодому, гарному. Це є половина викладачів, випускників нашої школи, які прийшли до нас і далі вчать дітей. Це є молоді, креативні люди, які, власне, показують, як можна наш рідний край, нашу автентику, нашу гуцульщину показати в сучасному контексті, сучасними матеріалами, сучасними техніками, як можна це донести для того, щоб дитина потім в майбутньому могла мати фахову свою професію. У нас є сьогоднішній наш учень, випускник нашої школи, це той отець, якого ви сьогодні висвячували Петро, він є випускник нашої школи. У нас є учні, які вчаться в Українському католицькому університеті у Львові на іконописі, тобто ті, які здобули професію вже відповідно по нашій методиці. Хочу сказати, що цього року представлено більше 500 робіт по надвір'ї. Це і кераміка, і ткацтво, і текстильна скульптура, і ікона, і графіка, і живопис на склі, і живопис, олійний живопис. І так само композиції, які ви бачите сьогодні, 10 рочечків, які це є перший клас нашої школи, які зобразили ангела так, як вони розуміють. Це є готова ілюстративна книжка, в майбутньому, можливо, Зіною Мирославовичу визріє така думка зробити чи каталог, чи візитівку надвірне в такому контексті дитячих робіт, щоб воно було дійсно надвірне, як мистецьке місто, яке процвітає. Ми маємо що показати. Я хочу завжди сказати, що ідентифікаційний код, який ми маємо зберегти. Куди б ми не поїхали, в будь-яку країну світу, ви приїжджаєте як українець своїм лицем, своєю творчістю, своєю культурою. Ви її маєте пронести протягом цілого життя. І ми виховуємо дитину не для надвірне, а для світу. Тому то, що вкладають і отці, і вчителі, і батьки, це є великий вклад в світову культуру. Запам'ятайте це, тому що це. Коли мені прийшло з британської великої бібліотеки подяка за наш каталог, який знаходиться у відділі української літератури, то я сказала, не надаремно ми з начальником відділу культури друкували той каталог. Весь світ знає про школу. Хай це маленьке, таке будемо говорити творимо, але на рівні області на даний момент це є найсильніший колектив, який є, який творить, і це є найкращі діти. Понад більше 500 дітей професійно навчаються і закінчили вищі учбові навчальні заклади по цій спеціальності. Тобто ми даємо реально фахову професію, на якій люди можуть заробляти.
Хотіла би ще вас порадувати, щоб ви порадилися тим, що ми робили вертеп в такому самому іконописному стилі. Я Володимир Миколаївич, наш випускник іконопису він займається. Він зробив вертеп, який тішить всю надвірну вже другий рік підряд. В іконописному стилі дуже автентичний, красивий. Цього року він зробив такий же самий вертеп, чуть-чуть складнішими композиціями, де буде знаходитися у греко-католицькому церкві у Флоренції, отця Володимира. Вони повезли в Італію. І, тобто, давайте не будемо думати, що ми маленькі, і ми в надвірні, і ми такі якісь затуркані. Направду це не так. Наші діти вартують того, і викладачі вартують, і влада, яка нас підтримує, направду, що цей виставковий зал буде тепер виставковим. Це мене дуже радує. Скільки часу ти провів? Десь тиждень. Скільки ти приймаєш за твою першу роботу? Це ікона, є візантійська ікона архангела Михаїла. Техніка ваш крем, а крем зроблений золотом. Це велика рідкість. Ми шукали, ми старалися, я дуже хотіла. От Софія, авторка на любому. Софійка, Боже. А от вас від Віталія Мороз, тобто ви є. Так. То Мороз може бути і літо. Мороз, так. Гарно, гарно. 14 років, то ви маєте гарний талант. Це і Роденко Іван. Боже, то Гавриїла має, Михаїла має. Це на чорному класі, правда? Це Степан, це його робот. Подібні близнята, так? Та ні, це просто попутали мітки, то я Богдан, це Степан. Степан. Ну, хлопці, хай Бог благословить, ви молодці. Я зараз так розповідаю, що вас йдемо до вас. Тут гарно, Гавриїл теж. Секрет. Ви теж ходіть. Дивіться. Олександр Миколаївич дуже скромний. Насправді він є великий вчитель, але дуже спілкується на мене. Він був вперед пускати. Завжди було стукарніку, ще з продавних часів. Я буду то розшифровувати, що було з продавних часів. Але дивіться, що я на них хочу вам сказати. Був один секрет. Дуже такий простий і дієвий. Як хочете щось знати, вирішити справу, любу, чи політичну, чи таку, знаєте, старайтеся говорити з дітьми. Наприклад, я одного разу багато таких відповідей маю, але одна з від з них. Спитався у дорослих, питався, яка різниця між Дідом Морозом і Святим Миколаєм? Ну, скажіть мені, яка? Можна сказати? Святий Миколай – реальна людина, яка жила в житті і за своє життя робила всі ці вчинки і заслужила на цю повагу. Правильно. А Дід Мороз – це її видумка. Видумка. Правильно, це людина фахова сказала. Знаєте, що діти сказали? Будете сміятися. Каже, Святий Миколай приходить з неба, а Дід Мороз – з лісу. Розумієте? І коли ви... З російського. Так, бачите, і коли ви щось хочете з людьми, знаєте, якісь певні питання. Я ще колись вчився, ще в інституті вчився, так само нам казали дуже-дуже простий випадок. Ну, скажімо, треба, щоб вода не проходила через ґрунт. Але ми то людям не кажемо, що треба, щоб вода проходила. А ми говоримо усі інші питання,
фільтрації, тому що і люди дають певні відповіді. І ви потім переносите з того, такого, знаєте, з іншого питання, якраз переносите на те, що вам треба. Ви туди рішуєте. Ну, ви розумієте, про що я кажу. А так само тут, дітям, просто на уроках, ще там щось. Задайте просте, прості запитання. Не вам відповідати. От я кажу, то з лісу, то з неба. Ну, дуже цікаво. Я так само задав був цього року в музичній школі номер 2 у Коломиї. Тож таке питання задав. Ну, трошки інакше відповідно, але знаєте, але оце з лісу і з неба, це дуже великі, це таке. Дівчатка, я дуже щиро дякую. А я з Бог благословить. Ви такі гарні, всі молоді. Я вже навіть в руках, то ще кажу собі, ти дуже. Вроді ви не дав мені їхати, я вже стаж маю. Але спасибі вам. Зараз викладайте свою душу в дітей. Так, як Сухомлинський казав, серце своє віддаю кому? Дітям. Ось так. Або вашим, бо дуже багато людей. Так що, ну, кому старається. Якщо ми нині дітей навчимо, то вони завтра будуть великими людьми. Якщо ми сьогодні те опустимо, все знаєте. Тому я ще дякую, що направо роботи чудові. І дякую вам. Дуже щиро дякую вам. Дякую пані Зіно і вам. Дякую пані Жанні, нашій директорці. Я щиро вам дякую. Бажаю доброї долі. Бажаю, щоб ваших сім'ї було все добре. Бажаю творчих наснаг таки, віднімати такі пласти, котрі це. І люди, котрі молилися, люди, котрі читали себе письмо, ви знали, вони робили великі відкриття. Велике відкриття робили. Тому ви там знаходяться відповіді на багато наших питань. Ви не дивіться, що там ви читаєте одно-двоє речі, думаєте, то що зрозуміти. А ви їх ще завтра прочитаєте, післязавтра, з разів 10 прочитаєте. Це щось є, я вам такий до прикладу скажу. Кажуть, у Гуцули є студня, криниця. Правда чи ні? Є. Знаєте, і коли ми маємо, що чи квадрат, чи коло, не залежало. Це так, церковна дорога. Знаєте, є контури, за які ви ходити не маєте права. А в глибину ви маєте право копати скільки хочете. Знаєте? І коли ви тільки копнете, перший раз почитали це письмо, то якісь там стрічку, дві, чи якийсь уривочок, ви так зняли перший верхній шар ґрунта. Вода є, вона води немає. Читайте другий раз, то йде другий раз шар ґрунта зняли. Третій, там дивися. І то треба декуди 8 метрів, декуди 5, декуди може 20 метрів прокопати, би до води зібратися. От оце, отак є мистецтво. І отак є, розвивається богослов'я, і отак розвивається мистецтво. Також мистецтво має свої рамки, має свою красу. І от ви копаєте криницю. Тут дійшли на такому рівні до води, потім на таку, а потім вже будете знати, тут може бути вона швидко, а тут це, знаєте, вже орієнтуєтесь. Щиро дякую. Хай Бог благословить вас. Здоров'я, щастя, всім, я з вами не можу попрощатися. Спільну фотографію ходить. А, давайте, спільну фотографію. Надвірно. Слава Україні! Героям! Патріотично.